Якщо ви думаєте, що вам було складно, подивіться на команду українців, які створювали свої експерименти під обстрілами. Такими словами вітали наших юних дослідників на конференції у США. Туди відправилися учні з Дніпра та Кривого Рогу. Вони стали переможцями міжнародного конкурсу шкільних експериментів. Четвірка дніпровських дарувань досліджувала дріжджі. Дріжджі, які ми з вами звикли застосовувати у хлібопекарській там діяльності, вони також мають властивість синтезувати такі речовини, як амінокислоти, білки і так далі. Є також гумінові препарати. Наші дослідження показали, що вони добре стимулюють ріст. Саме вплив цих речовин на дріжджі, але тільки в космосі, і вивчають дніпровські дослідники. Ми вважаємо, що гумінові речовини будуть активними біостимуляторами росту дріжджі в умовах мікрогравітації та під час тривалих космічних польотів. Тобто ми зможемо отримати більше цінної продукції, яка буде корисна і для астронавтів, і для експериментів на Землі. А космонавти, своєю чергою, зможуть використовувати ці речовини для харчування. А це значить, що не треба буде доставляти додаткові продукти у космос із Землі. Так збережуть мільйони доларів. Звучить складно та виглядає просто. Експеримент – це невелика пробірка із затискачами. Наразі наш експеримент знаходиться на космічній станції, де за вказів і нашими вказівками космонавти відкривають затискачі. Перший затискач починає процес, а другий зупиняє його. Зараз аналогічний експеримент проводиться на Землі. Над своїм проєктом дніпровська команда працює вже понад півроку. Розповідають, було непросто. Дійсно важко під обстрілами і тотальні ці блекаути, коли не було можливості почати і вільно закінчити дослідження. Тому приходилося і в суботу приходити працювати, і навіть в домашніх умовах. У такому конкурсі Україна бере участь вдруге, а саме Дніпропетровщина – вперше і відразу дві перемоги. В цьому конкурсі брали участь більше 2500 проєктів. 39 потрапили до фіналу. Міні-лабораторії наших учнів Малої академії наук були відправлені на космічному кораблі на орбіту. За стартом ракети наші хлопці і дівчата спостерігали на майданчику космічного центру НАСА у Флориді. Тепер манівці очікують на повернення свого експерименту з космосу, аби дізнатися, чи підтвердилася їхня гіпотеза. Мам відкриває можливості. Ніколь Савченко, Ілля Кононов, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».